Вимагають повернути газ. Мешканці сіл Малі Бубни, Гаврилівка та Бацмани Роменського району розпочали сьогодні безстрокову акцію протесту біля прохідної Артюхівського родовища. Подробиці знає моя колега Ірина Касьяненко. Це Артюхівське родовище. Майже два місяці з 26 червня воно не працює. Стільки ж часу мешканці трьох прилеглих сіл залишаються без газу. Серед мітингувальників Світлана Вікторівна з Бацманів. Виховує 19 дітей. Вона – мама аудитбудинку сімейного типу. Дуже тяжко, звісно. Буває таке, що ми з чоловіком на дворі варимо їсти, заготовки якісь робимо. Ну зараз жарко, дуже жарко. Цілий день простоять на дворі. І ще до часу ночі ходимо з фонариком, закатуємо отам якусь закаточку, щоб було воно на зиму. І що нам кажуть? Потерпіть, будь ласка, потерпіть. Разом із нею сусіди з Малих Бубнів і Гаврилівки. Усі ж наші промисли кажуть, що в нас повна можливість нас підключити до газу. Це просто шантажують людей і все. Просто, напросто. Так що ми просимо тільки, щоб наша «Укрнафта» цей вопрос вирішила і включила нам місцевий газ. Ми, як будто чужі люди, та і все. Не живемо, так сказати, в Україні, а десь за границею живемо. От так виходить. Таке відношення влади до усього простого народу. Загалом під стінами прохідної родовища зібралися близько 100 людей. У руках тримають ось такі плакати. Я звертаюся, кому що, чередуйтесь. Ми будемо зробити все для того, щоб це була постійна акція. І з цією метою зараз шукаємо місце, де буде палатка розміщена. Я думаю, що це може бути постійно діючий штаб оперативний. Сподіваюся на таку загальну підтримку громадських рухів, політичних сил. І з Роменщини може початися все те, що стосується «Укрнафти» як системи. Пікетували Артюхівське родовище близько години. Опісля частина поїхала до Сум до обласних чиновників питати, коли їм відновлять подачу газу. Які кроки потрібно зробити для того, щоб люди отримали газ? На сьогоднішній момент це рішення апеляційного суду, підписаний дозвіл на спецкористування надрами для «Укрнафти», і «Укрнафта» підключає всі месторожнення. І терміни. Як ви вважаєте? Я не готовий відповідати по термінам. Чому? Тому що це треба буде запускати скважину. Більше того, там частично, для того, щоб на проміжуток часу, коли стояли, немножко було там, зняти трансформаторні підстанції, щоб їх не розграбили. Вони стоять там же на території. Да. Тобто це встановити, запустити скважину. Я не готовий відповідати, як це швидко робиться. Але на сьогоднішній момент заінтересовані всі. До кінця тижня мають скликати технічну нараду. З цією інформацією пікетувальники поїхали додому. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини. Зазначу, газ вимкнули людям через відсутність спецдозволів. Такі Держгеонадра видає ПАТ «Укрнафті». Після того, як перша заявила про готовність видати ліцензії видобувній компанії ще на 20 років за постановою уряду, нафтовики позвались до суду, оскаржують кабмінівський документ.